Через погодні умови на Закарпатті знову активізувалися кліщі. Відтак медики спостерігають і суттєве підвищення захворювання на хворобу Лайма, зокрема в Ужгороді. За минулий рік у нас було 9 випадків захворювання Лайма, тобто кліщовим бореліозом. За півроку 6 випадків, а за липень місяць 20 випадків, тобто дійсно йде активна фаза. Бореліоз або ж хвороба Лайма вражає всі органи. З перших ознак, звичайно, собі ГРВІ. Однак довгостроковий вплив інфекції на здоров'я може бути непередбачуваним. Треба задивитися місце покусу на протязі тижня-двох, чи не з'явиться ерітема, чи у вас не з'являться якісь ознаки нездужання, ГРВІ, головний біль, запаморочення, підвищення температури, болі в суглобах. Тому що кліщовий бореліоз, хвороба Лайма – це полісистемне серйозне захворювання. Якщо пропустити першу фазу, яка наступає, ще раз повторю, тиждень-два, воно переходить в хронічну форму і поражає всі майже системи організму. В медичні заклади області жителі звертаються щодня. Зазвичай паразити очікують свою жертву у високій траві, лісі чи тополюють з дерев. Медики радять жителям не займатися самолікуванням. Вилучити кліща, кажуть, варто у медзакладі. І обов'язково дізнатися, чи є кліщ збудником лайму чи ні. А це можна зробити у лабораторному центрі, колишнє СЕС. Однак краще всього уникнути укусу методами самозахисту. Щоб брюки були заправлені у носки, щоб щільно прилягала вся одежа, манжетики, потім косиночку обов'язково одягати. Прийшовши додому, обов'язково необхідно оглянути як одяг, так квіти, якщо ви привезли. По одягу він буде повзати, поки не знайде тонку і ніжну ділянку шкіри. При поверненні додому відразу зніміть і ретельно огляньте одяг, виперіть та випрасуйте його, прийміть душ. Оглянути треба і свого домашнього улюбленця. Бережіть себе, адже береженого і Бог береже.